Як ви повинні вчинити, повертаючи ліворуч у даній ситуації? Ми з вами знаходимося на перехресті. Ми бачимо знак головної дороги. Під знаком головної дороги у нас також є табличка. Табличка вказує напрямок головної дороги. Але в даній ситуації у нас також присутній світлофор, який працює. Тому знаки пріоритету у нас з вами не діють. Проїжджаючи дане перехрестя, ми повинні керуватися сигналами світлофора. В даній ситуації у нас горить зелений сигнал світлофора. Водієві для того, щоб виконати лівий поворот, необхідно пропустити зустрічні транспортні засоби. Тому що зустрічний транспортний засіб при виконанні лівого повороту для нас буде являтися перешкодою з правого боку. Тому перше проїде водій зустрічного автомобіля, далі ми можемо виконати лівий поворот. Правильна відповідь – 1.